Я більше би пишався тим, щоб ми були на перших шпальтах всіх світових газет, от, про те, який в нас прогрес, що ми країна номер один в Європі, про те, як ми це все зробили круто, і про те, які ми круті українці, не тільки тому, що знесли Януковича, а ті, що побудували супер економіку, супер країну, супер правила і взагалі найкраща країна в Європі з точки зору привабливості життя і впевненості в майбутньому. Це те, що я точно хотів би мати, як, знаєте, свій послужний список там десь в своїй біографії пізніше. В економіці ми маємо зробити ті кроки, які стосуються повної демонополізації тих галузей, де сьогодні вони себе дуже добре почувають, наші олігархи. Ми маємо запровадити нову податкову систему. Я вважаю, що вона має бути дуже проста, дуже ефективна і дуже дешева для держави з точки зору адміністрування. І платити мають менше, але платити мають всі. І поряд з тим, щоб ми могли гарантувати не тільки кожному з нас, як громадянину, що ваша власність, наша власність є захищена, щоб ми могли гарантувати кожному нормальному інвестору, який заходить на територію України працювати. Тоді, коли ми говоримо про державу-сервіс, ми говоримо про те, що з обох боків є так побудована система, коли з одного боку громадянин отримує реальний сервіс і відчуває себе повноцінно за свої гроші, а з іншого боку, ті люди, які йдуть надавати як менеджери нам ці сервіси, розуміють, що вони мають високу зарплатню, вони мають абсолютно високу повагу в суспільстві, вони дуже моніторяться всіма нами, видно і рівень їх фаховості. Те, що я відстоюю, це інтереси не мої приватні, це інтереси от десятків мільйонів українців, за які я готовий боротися. Я з вами повністю погоджуюсь, що вони готуються до фальшування. І навіть ЦВК, яку вони зараз переобрали, також все повністю підконтрольне Порошенку. У нас є шанс повоювати дуже сильно на цих кожній дільниці. Чому? Тому що за 5 років дуже сильно все просунулося вперед. Оце зараз є практично в кожного третього, кожного четвертого, кожного другого українця телефон. Кожен такий телефон має камеру. Коли ми ще 5 років назад, 4 роки назад, коли були вибори, думали, як забезпечити на дільницю телевізійну камеру, щоб знімати. Це було дуже дорого. Уже зараз маємо пропозиції від айтішних компаній, які нам говорять, друзі, ми вам готові дати систему голосування паралельного підрахунку голосів, щоб ви могли за лічені години після завершення голосування і підрахунку голосів з 34 тисяч дільниць отримати повні результати. Ми розуміємо, як навчити наших всіх спільно людей, які готові захищати голоси на цих дільницях, і як ми будемо з ним воювати.